Верховну Раду сьогодні замінували правоохоронці, поспіхом вивели журналістів із ложі преси. Проте депутати чомусь лишились голосувати, зрештою вибухівки не знайшли. Що ухвалили парламентарі, поки за ними не спостерігали журналісти, розкаже Євгенія Токар. Ранкове засідання в депутатів за планом питання децентралізації. В рядовій ложі міністр юстиції, згодом з'являється і прем'єр. Особисто пояснюють депутатам важливість законів. Цими законами ми вводимо дуже багато новацій, які передбачають передачу повноважень і грошей на місця, запровадження електронних сервісів. Починають із закону про спрощення адмінпослуг. Дасть можливість людям не стояти в чергах, не їздити з району до обласного центру, не платити хабарі, а швидко і оперативно отримати ту довідку і той дозвіл, який потрібен громадянин України. Депутати беруться до розгляду, занурюються в поправки, словом, усе ніби як завжди. Аж раптом журналістів просять піти. Будь ласка, проходимо на вихід. У ложі преси Служба безпеки кажуть, будівлю заміновано, всі на вихід. Щоправда, парламентарі про то, здається, ще не знають. Закон 2982. Журналістам тим часом наполегливо показують на двері. Охоронці оглядають приміщення. Нам потрібно провести огляд і потім через годину, через дві вас доповнительно запустять. Поки що з будівлі Верховної Ради неквапливо вивели хіба журналістів, приїхали рятувальники, пожежна машина, депутати ж лишаються всередині. Звістка про раптове мінування згодом доходить і до них. Тут хтось зателефонував, що начебто замінована Верховна Рада, щоб ви знали. Хтось боїться цього? Я не боюсь. Хтось боїться? Продовжуємо працювати, правильно? Депутати далі тиснуть на кнопки, проте вже без телекамер. Журналісти мерзнуть зовні. Більш ніж година чекання під дверима парламенту і пресу повертають до зали. Мінування хибне. Нардепи на своїх місцях заспокоюють, нічого страшного ухвалити не встигли. Була купа включень в порядок денний. Звичайно, що глузували депутати, що давайте, поки журналістів нема, ми тут зараз карток напхаємо. Та за законопроекти без телекамер, однак, голосували. Поки журналісти мерзли на вулиці, депутати таки ухвалили кілька важливих рішень. Три технічні законопроекти щодо децентралізації та перший від Надії Савченко. Питання щодо децентралізації ухвалили саме ті, про які прохав уряд на початку. А от закон Надії Савченко стосується засуджених. Згідно із ним, один день перебування в СІЗО дорівнює двом у тюрмі. Це є ініціатива Надії Савченко. Потрібно все-таки приймати закон, який буде гуманізувати кримінальне законодавство. Через адвокатів Надія Савченко його особисто підписувала в Донецьку, Ростовській області під час суду. І, власне, передали цей закон сюди. Після нардепи пішли на обідню перерву. На вечірнє засідання лишили розгляд закону про державну службу. Євгенія Токар, Олексій Жиленко, програма «Вікна СТБ».